залежність від їжі, значить, що її так само треба кинути, ну, їсти ми мусимо. Що означає взагалі харчова залежність і як це зрозуміти, от, що погане, що добре? Як ні, розумієте, їсти то треба. Ну, бо в нас така природа, бо тому що їжа дає енергію, так, дає будівельний так, матеріал. Так. І нам потрібен будівельний матеріал, і нам треба енергія. Для того, щоб ми прожили 120 років, як розрахований організм. Так. Але їжа то є корисна і не корисна. І от від за цього і у нас виникають 90% проблем, симптоми, які дають хвороби. Їжа дає хворобу. Їжа є причиною хвороби. Але як правильно? Але ви правильно сказали. Нам то батьки, коли закладають ці харчові звички, а ще й до 5 років, коли в нас нема свідомості, і ми не усвідомлюємо, що нам батьки дають, а потім, коли ми звикли, як і батьки, так, їсти то саме, так, а потім ті самі болячки, що в батьків, і нам передаються. І думаєш, що це генетично передається. Ні, генетикою все хорошо. Генетикою може бути якихось 5-10% передача якоїсь там хвороби. Це все набуте вже. А це набуте звичкою. Звичка родинна. Звичка родинна, що це обов'язково треба з'їсти там то, і ясно, що з цього і виникають ті чи наслідки завжди є. Ти робиш вчинок, і отримаєш наслідок. Рано чи пізно він настане. Але які наслідки, які звички? Правильні чи неправильні? Пане Юрію, зараз ефір телевізійний, так, інтернет-сторінки, ну просто насичені програмами, які практично забороняють нам їсти, ну, 90% того, що є в магазинах. Тобто тепер страшно їсти все. Так. Хліб страшно їсти, так, дріжджі і так далі. Ковбаси, балабаси і все решту страшно їсти, м'ясо штучне і так далі. Взагалі м'ясо штучне зараз, рис штучний зараз. Ну, якщо розрізати, дивіться, нітровані овочі, фрукти. Жах просто, що їсти, що не їсти, йде та дійсно та сама межа, шкідливі і нешкідливі продукти. Звідки їх реально взяти, якщо ми от живемо у такому світі? А, ну в цьому плані тут вже трошки легше. Тут можна все-таки, але проблема є. Ви правильно сказали, 99% продуктів, які є в супермаркетах, вони є некорисні. Якісь штучно чимось доповнені, так, скажімо так. Вони доповнені, загальним словом хочу сказати, щоб вони розуміли, що у нас до 1999 року харчові продукти не додавали харчові добавки. Так, так. Тобто єшки, консерванти, барвники, ароматизатори, рихлителі, там плюс розпушувачі, оці всі емульгатори. Оце все не додавали. І вона була нормальна, традиційна їжа. Короткотермінова для але зберігання, короткотермінового правда? Зберігання. Так, так. А тепер як зробити, що так як населення росте на землі, то харчова промисловість домовилася з хімічною промисловістю, що давайте ми будемо в продукти харчування додавати деякі сполуки, щоб ми термін зберігання продовжили. Угу. Продукту ми продовжили термін зберігання, а людині укоротили. Угу. І людина тоді оцей продукт, як ми кажемо, харчові добавки, а я би чесно сказав би, це хімічні сполуки, які в кінцевому результаті в нашому організмі дають токсини. Це токсини. Це отруйні речовини. Вони не повинні в нашому тілі і залишатися. Але вони там накопичуються. І що саме цікаво, мало які виводяться з організму. От які ці є токсини. Харчові добавки, вони дуже шкідливі для нашого організму. І тому в першу чергу, коли я з дітьми зустрічаюся, я питаю 3 показника. Угу. Перший показник – кого є пломба? Та, напевно, усіх. Більше половина кажуть, що вже мають. Слухайте, 8, 9, 10 років, а вже пломба є. Угу. Бо їх підсадили під таку сучасну їжу, що роз'їдає зуби, але я не думаю, як зуби можуть роз'їдати. Ну, зуби я не погоджуюся. Зуби можуть бути генетика так само, схильність, ні, погані в батьків зуби, в дітей погані зуби. Ні, ні, тільки від їжі. Що ти кинув в рот? Mm. Розумієте, якщо тут слабе лужне середовище, а вони їдять, от, наприклад, солодка вода, ну, це так, газована, цукерки, печиво, а воно роз'їдає. Емаль роз'їдає, кислота роз'їдає емаль. Можливо. От вона біла і вона тверда, і вона сама міцна, яка є в нашому організмі. Роз'їдає. А морозиво візьми, холодне з'їж. Mm-hmm.
а температура 36,6, перепад температури тріщина робиться. Є момент. Ну, тут зуби, є багато. Так, далі. Зуби раз. Друге, що я запитав, чи є алергія? Ви знаєте, 28 чоловік, це в класі, коли є, 12 чоловік піднімає руку. Я не кажу, будь від чого, не так, тільки від так, харчів, так, від якоїсь побутової техніки, від чого, щось там дихнув, там щось то. 12 чоловік. Алергія. І третє, коли ходять, вони опорожняють свій кишковик. Так, так, чи регулярно. Чи регулярно. І виходить десь 8-10 чоловік нерегулярно. Рідко. Угу. Кажуть, як рідко? Ну, через день. Хто скаже, через два. Це такі... вже є зрушення в дитячому організмі, явні, які потребують алярм, тривоги. Ні, ну чуєте, я запитав прості речі. Так. І так. От я хочу якраз показати, чому такі речі в дітей є. Ось якраз. Давайте тоді так пройдемося. Чи то по списку цих продуктів, чи то по списку неправильних дій батьків, котрі ви бачите з власного досвіду. Розділіть основні причини ось такого вже засмічення, скажімо, навіть, можливо, дитячого організму. От якраз оці алергії або засміченість, то я скажу наступне, що оця вся сучасна їжа, в яких є єшки, вони і дають алергію, угу. Щоб знали. Єшки накопичуються, а точніше, вони, давайте їх назвемо, коли ми з'їдаємо, щоб люди зрозуміли, от простий такий приклад я доведу. Є таке слово, як антибіотик. Ну, антибіотик колять, коли в нас є запальний процес, коли в нас там є бактерії, коли в нас там є якісь паразити, їх треба знищити, і цей антибіотик їх убиває. Але не всі батьки хочуть, щоб дітям давати ці антибіотики. Так. Бо організм ще молодий, ще дитячий, і імунітет сильно падає, але мало що падає імунітет. Там ще і флора є своя. Ну, все вбиває антибіотик. Він все вбиває. Так, він не ділить. Флору і корисну, так. І некорисну. Так, флору так. Все знищує. І тому батьки тут обережно відносно лікування, яку краще застосувати. І лікарі не так часто, вони в рідких випадках можуть так, дати той чи... Так, зараз обережні, так. Обережні, так, що так. Думає, чим можна дати інше. Так. А тепер дивіться відносно їжі. Угу. Щоб, от дивіться, колись я брав молоко, купував в магазині, в гастрономі. Були колись такі магазини. Термін зберігання 2-3 дня. Так. Все. 2 дня, все. А зараз молоко 30 діб. І не кисне. І не кисне. Що туди додали, що він 30 днів зберігається? Угу. Консервант. А тепер хочу сказати, а яка функція консерванта? Коли додали туди консервант, значить цей продукт більше вже ніхто не їсть. Ніяка бактерія його не їсть, і він тому не псується. А коли його ніхто не їсть, ніяка бактерія, а тепер цей тип продукт, цей консервант, бо в цукерки, печиво, всюди, ковбаси, всюди, як ви кажете, 99% додається цей консервант, термін зберігання, так, щоб так, збільшити. Або щоб він став красивіший. Угу, туди дають, туди дають, туди... Емульга... Ні, ці фарбники, барники. Барники, барники, барники. А щоб він був ще смаком, а-а. То ще додають підсилювати смаку. Так, емульгатори. Ні, це якраз підсилювати смаку. І що кольору. Саме цікаве, є 621. Ага. Цих єшок багато, але ми не будемо зараз по цим цифрам. Бо люди забивається голова і не розуміє. Воно забивається. Та. Але що саме цікаво, що коли ти додаєш консервант, це є антибіотик. Ага. І що діти їдять? Антибіотик. Тобто йогурт не може апріорі мати термін придатності 2-3 тижні, місяць. Абсолютно. Тому... І там вже ніякої там бактерії вже ніякої нема, нічого. Але там є консервант. І барвник, і ароматизатор. І він що робить? Людина з'їдає, діти сидять, і оці консерванти – це є токсини. І оці токсини накопичуються в печінці. Печінка перша. І а звідси... печінка, якщо її треба вивезти, зайве. Оце називається алергія. Алергія – це механізм очистки організму від токсинів. То це ще й не є страшно, якщо ні. Дитина отримує алергію. Тобто це навпаки знак, що треба реагувати. Це знак, що, по-перше, організм має енергію, запустив механізм очистки організму і може ці токсини вивезти. Але це ознака, що треба задуматися, для чого? Звідки це могло взятися? Звідки так, це береться? Так, так. І чому треба їжу ту, яку ви даєте, всю треба передивитися. В першу чергу, сучасна їжа, яка з консервантами, з барниками, тобто з єшками, з харчовими добавками, треба
раз і назавжди відмовиться свого раціону на все життя. Оце називається природний стан. Угу. Тобто тверезий – це не тільки, коли ти вільний від алкоголю, тютюну і наркотики, а ще й від сучасної їжі. Угу. І от тому цю сучасну їжу треба потихеньку позбуватися, якщо ти вже є симптоми. А симптоми, що вони в тебе є, токсини великої кількості – це алергія.